Як ви думаєте, чим в першу чергу має займатися наш новий президент? Яким вирішенням яких питань? Перше. От вас виставить таку команду, щоб не повторювався, як прошлий раз. Бо вже починають треба десь. Такі справки. Обратно то ж саме, що було. Розумієте? От перше. І ви треба поміняти, розумієш, СБУ, МВД і Збройні сили. Поставити людей молодих, а не перед ними змінюється вражені старих, які за Януковича ще били, є і будуть, і вони для України не шли. Яких питань? Всіх питань. І соціальних. А щоб війни не були. Ай, ну, бо мир у державі. Першу чергу. Економіку встановили. Економіку. Ви робочі місця, молоді, от, уваги, два, три вищі освіти, робочих місць немає, перспективи немає. Канал будете мир. Навести порядок на Донеччині. І все? Не багато. Все, що обіцяв, ти треба виконувати. Ну то треба той робити, бо знаєте, треба. Бо і пенсія мала. Я робила 46 років, 30 років білетним касиром, а 16 на фарному заводі. І 1170 гривень дають мені за стільки років. Та й цього можете, слухайте. На лікарство мала, інфаркт мала, 6 місяців лежала в больниці. Кожен місяць половину треба дати на лікарство. Ну, це дуже мало. Це дуже треба дати, щоб мало і пенсіонерам. Це я робила, я платила. 6 дня стякували гроші, знаєте. Це державна робота була не колгосп. Це я кожен божий день на роботі. Як ви думаєте, чим в першу чергу має займатися наш новий президент? Як чим? І вирішенням яких питань? Ну, якщо б ми у світі були, і все, щоб було, і щоб установки, щоб було, щоб люди були довольні пенсіями, роботу, щоб забезпечити людей. Найбільніше. Ну, на вашу думку, як ми всі були в світі. Сепаратисти Майте би перше, що ви правда. Але пося само по собі стабілізувати. Думаєте, що були люди? Чи ти хуже людей, то ви тих, хто там маєте стабілізувати.